ты так долго вчишся жити з собою, рятуючись хвилями тиші, що знають прибій і сонце, що усміхалося над ранками і ранами. Ти вчишся танути і збиратись у грудочку, починати з нічого і відходити в нікуди, не чіпаючись за життя. Вчишся любити, все віддаючись і все вбираючи, наче тебе раніше не було, а потім уже не буде. Пізнавати перетікання з одного стану у інший, відчуваючи приявність у всьому вічності, що лише через дух передається.